У Державному архіві Хмельницької області відбувається презентація виставки архівних документів «Українська державність. Відродження 100 років». Приурочена вона 27-й річниці Незалежності України та 100-річчю відродження української державності. Виставка приурочена найціннішому і найважливішому, що має український народ. Як на початку 20-го століття була перша спроба встановлення української державності на Україні, в тому числі на Поділлі. Як ми ставали на ноги, хто ми були, і що приймалися і правильні документи, і 100 років назад, на превеликий жаль, політична ситуація так склалася, що Україна за третім разом попала під прес російських братів. І ми з 1991 року вже стали на ноги і, проголосивши українську незалежність, захищаємо її зараз і на сході України. Всі ці речі відображені в виставці. На виставці «Українська державність. Відродження 100 років» презентовано 13 банерів. На них представлені копії документів, що відображають сторічну історію становлення української держави. Розповідають історію сторічної давнини, як українці 17-21 років відновлювали, виборювали державність у ті складні часи, де Росія, відповідно, російська держава, на раком також зазіхали на Україну і намагалися її перетворити в свою колонію. І, відповідно, є ще 8 банерів, які розказують і доводять нам, що в 80-х-90-х роках Україна була не знищена, що ті всі погляди, ідеї, які були в 17-му році, стали підґрунтям для відновлення української державності вже в 90-х роках. Хмельничанин Віталій Могила каже, що напередодні Дня Незалежності України така виставка доречна. Передвір'ї 27-ї річниці Незалежності України – це є дійсно значуща подія, яка дійсно відкриває ті сторінки історії нашої незалежності, нашої держави, створення нашої держави, той вклад наших людей, які вони дали для створення цієї держави. Коли ти взнаєш ті історичні факти, які від тебе колись десь щось приховувалися, то ти починаєш розуміти, що ти є українець, тоді твоя свідома принципова позиція змінюється. Ознайомитися з виставкою «Українська державність. Відродження 100 років», що експонується у Державному архіві Хмельницької області, можна упродовж 2 тижнів. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.